8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Важка доба на сході країни. Сьогодні вночі окупанти з артилерії обстріляли Троїцьке. Загинуло двоє мирних жителів, двох поранено. На місці трагедії працюють медики та рятувальники. Минулої доби поранено 7 українських бійців. Російські найманці здійснили 60 обстрілів, майже половину з них із важкого озброєння. Військові 24-ї бригади з боями утримують населений пункт Південного поблизу окупованої Горлівки. Армійці витиснили бойовиків тиждень тому, але не полишають спроб повернути українське село під свій контроль. Успішну операцію провели військові і під Донецьком. Подробиці у Ірини Баглай. Тихо підійшли, тихо відійшли, захопивши з собою 3 ворожі міномети. Павло знімає маскувальну сітку з трофейного озброєння. Ворожа артилерія 120-го калібру тепер у руках оборонців Мар'їнки. Це беззаперечний доказ того, що російські найманці, порушуючи домовленості, ведуть вогонь із забороненої зброї. Її буквально з-під носа у противника наші розвідники винесли з вогневих позицій. Вони хотіли відтягнути їх десь в сіру зону і десь обстріляти жилий сектор Донецька, окраїн Донецька. Таким чином вони хотіли, певно, ще дискредитувати Збройні сили України. Але хлопці цього разу вирішили чекати. І командир з одного підрозділів дав команду вирушити туди на сіру зону. Бойовики готуються до чергового обстрілу місцевих. Надійшла інформація розвідки. І вже у лісосмузі наші розвідники на власні очі переконуються, противник збирається відкрити вогонь. Причому у бік окупованого ним міста. На руку нашим піхотинцям сталося недбальство бойовиків. У них певний час не було для цих мінометів. І по одному їх почали тягати. Кожен міномет важить більш як 200 кілограмів. Мортири на колісному ходу 5 розвідників відтягували у безпечну зону майже 3 години. Тим часом з нульового рубежа наші бійці відволікали ворога. З цих мінометів, припускає один із розвідників, бойовики не раз гатили по мирних будинках Красногорівки. Тепер хоча б частково люди почуватимуться спокійніше. А ось на позиціях без стрілянини не минає жоден вечір. Було тихо, спокійно, наче все почало снайпера. В основному не стріляють в дамби і там далі по телеконам. Ну, от тільки вигляньте, і вже попадають. Ну, цього чоловіку, походу, скучно, пішов, посидів, постріляв, потім ушов. Тобто у них немає системи, яка там определена. Під такий постріл потрапив і В'ячеслав, який вийшов на чергування. Ну, я вечором виглядував в тепловізор якраз. Ну, мімо, звісно, пролетів. Ми тільки виглядаємо, то пару секунд приходимо, починають стріляти. Стріляють одразу кілька ворожих снайперів. Однак на це у наших піхотинців коротка відповідь. Цього виявляється достатньо, щоб над селом знову встановилося затишшя. Ірина Баглай, Євген Пахольчук, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер із Донецької області. Через погіршення ситуації у зоні бойових дій на Донбас поїхав перший заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хух. Напередодні, пізно ввечері, він зустрівся з командувачем об'єднаних сил Сергієм Наєвим, обговорили ситуацію на лінії розмежування, адже дедалі частіше через агресію бойовиків страждає мирне населення. Нацгвардія отримала перші американські гранатомети. На озброєння українських підрозділів стали 500 протитанкових комплексів. Про це повідомив голова МВС Арсен Аваков. Міністр, зокрема, зазначив, гранатомет сумісний з усіма боєприпасами для РПГ, що існують сьогодні. Він легший, простіший в експлуатації, має більшу дальність стрільби. Ефективність нової зброї нацгвардійці мали змогу оцінити на військових навчаннях. Небезпечним ремонтом у школі Рівного, де виявили перевищений вміст шкідливих речовин, зацікавилася прокуратура. Батьки учнів отримали нові результати експертизи матеріалів, використаних під час робіт. Подробиці дізнавалася Сніжана Сидорук. Їдкий запах з'явився в школі ще рік тому, по закінченні ремонту у спортзалі. Після уроків з фізкультури діти жалілися на погане самопочуття, а фізрук взагалі пішов на лікарняний. Бували випадки, що стало чи недобре, чи голова болить, так то направляли до медсестри, ну і давали можливість відпочити дитині. Я навіть і в лікарню попав, тому що лежав з інтоксикацією, а причини, так скажемо, не встановили.
Батьки вирішили дізнатися, чим дихають їхні діти, і замовили експертизу. Результати шокували. Уміст деяких хімічних речовин перевищував норму в десятки разів. Підозри падали і на лінолеум, і на фарбу. Лабораторія дослідила лінолеум, який з'ясувалось був, умовно кажучи, чистий. Дослідили з стін здерту будівельну суху суміш, яка також була нормальна. Проте результати досліджень клею, який наносився на між бетонною основою та лінолеумом, вказали на те, що причиною такого забруднення може бути саме клей. Взяли проби повітря і у класі, розташованому поруч зі спортзалом. Там були дещо менші рівні, в 5 разів по фенолу, в 2,3 рази по формальдегіду, що теж є достатньо високими рівнями. Хто винен, що понад 300 учнів увесь навчальний рік дихали шкідливими випарами, нині розбирається прокуратура. Рівненською місцевою прокуратурою внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування неналежне виконання обов'язків щодо життя та здоров'я неповнолітніх. Ремонтом займалася рівненська фірма, яка виграла тендер. З бюджету міста на нього витратили 2,5 мільйони гривень. Представники компанії запевняли, за документами усі матеріали відповідали санітарним нормам. Якщо ж виявиться, що саме вони є джерелом токсичних випарів, обіцяють зробити новий ремонт власним коштом. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівне. У Чернігівській області у селищі Михайло-Коцюбинське запустили перший за 20 років завод, побудований з нуля. Новий виробник виготовляє пластівці і каші. Тут одночасно вирощують, переробляють і фасують винятково український продукт. На заводі передове обладнання, а технології інноваційні. Виробничий комплекс забезпечує все – від контролю приймання сировини до цілковитої автоматизації виробництва. Це перший завод, який побудований за останні 20 років в Україні, повністю під ключ. Наші з особливості цього заводу – це те, що він безвідходний. Всі енергоресурси, які використовуються в процесі виробництва там пара і виробництва пластівців, ми отримуємо з нашої котельні, а котельня працює на пальному, які якраз є відходами. Зараз у нас близько 50 найменувань продукції, які ми випускаємо на заводі. А свої нові рецептури, яких зараз ще немає на ринку, тому про них дещо пізніше. І плануємо далі йти в переробку наших зернових. США не виключають нових санкцій проти Росії через будівництво Північного потоку. Як повідомили у Держдепартаменті, Вашингтон зацікавлений у блокуванні цього проєкту. Конгрес дозволив запровадити нові обмеження. Невдоволений будівництвом газопроводу і президент Словаччини Андрій Кіска. Він назвав його прикладом егоїстичних економічних інтересів. Уперше в історії ЦРУ очолила жінка. Кандидатуру Джини Гаспел на посаду керівника Центрального розвідувального управління затвердив американський сенат. За проголосували 54 сенатори зі 100. Раніше Гаспел була заступницею керівника управління, коли його очолював Майк Помпео. Після призначення Помпео держсекретарем США вона замінила його на посаді. Кандидатуру Гаспел називають суперечливою, її звинувачують у причетності до програми тортур терористів на початку 2000-х. Цю інформацію вона ніяк не коментує. Слони на смітнику потрапили на відео на Шрі-Ланці. На кадрах видно, як тварини їдять пластик та поліетилен. Від цього вони хворіють і навіть помирають. Екологи вимагають від уряду вжити заходів. Просять, бодай, огорожувати такі звалища, які загрожують диким тваринам. Щоденне життя пінгвінів зафільмували вчені в Антарктиці. Вони встановили камери пришвидшеної зйомки і протягом року спостерігали за колонією пінгвінів Аделі. На відео потрапило те, як птахи створюють родини, висаджують яйця і як на світ з'являються маленькі пташенята. Учені кажуть, зйомка допомагає вивчити процеси розмноження пінгвінів, а також зрозуміти, наскільки багата океанічна фауна у регіоні. Адже наявність пінгвінів – ознака здоров'я океану.
Більше новин розкажемо вам уже о 9-й. Зустрінемося за годину.